В ремонті існують деякі речі, які потім переробити буде набагато дорожче, ніж закласти це все зразу. І це, наприклад, тепла підлога в ванну кімнату. І от компанія-управитель мені заявила, що централізованої гарячої води у вас точно не буде, гарантовано ставте бойлери, бо її може взагалі ніколи не бути. З опаленням є теж деякі нюанси. Якщо не буде заселено багато квартир, то опалення буде працювати на мінімалках. Тож жарко в квартирах точно не буде. І от добре, чоловіки знають купу секретів, як нагріти приміщення в ванній кімнаті для того, щоб хоча б помитися при температурі плюс 12 градусів. А для дівчаток така температура може бути не зовсім корисною для здоров'я, тож було вирішено обов'язково поставити собі електричну теплу підлогу в ванній кімнаті. Нагрівальний мат я точно буду купувати в Україні. Споживають нагрівальні мати до 150 Вт, 4 квадратних метра, 600 Вт. Для роботи нагрівального мату обов'язково потрібно придбати термостат. Запит Гуглі видав мені ось таке. Механічний термостат 290 гривень, і я чудово розумію, що керувати ним на відстані я не зможу. Автоматизації до побачення. Виставили на якусь температуру, ну або вмикаєте, вимикаєте руцями. Дуже добре, дуже економно. Забули вимкнути, коли він вам не потрібен, 600 Вт в годину, ну так за добу може накрутити досить непогано. Дехто посміється, скаже, ну так гривна 68 електроенергія. Друзі, як тільки дещо зміниться, то електроенергія може вирости до 7-8 гривень легко. Мало того, я знаю житловий комплекс, в якому зараз платять 5 гривень 50 копійок за 1 кВт, це вже немало. Є програмовані термостати 3800 гривень, я чітко розумію, що це зроблено в Китаї, є навіть Wi-Fi-ні програмовані, теж зроблені в Китаї 100%. Я не один раз бачив їх на AliExpress 3700 гривень, на Алі вони коштують втричі дешевше. Термостат Geerer на AliExpress, екосистема Tuya, стандарт зв'язку Zigbee 1300 гривень з доставкою в Україну. Ця модель зовсім недавно вийшла, коштує вона трішки дешевше, ніж OMS. OMS точно така сама. Є білі версії, є чорні, є Zigbee-шні, є Wi-Fi-ні. Свою я купив на розпродажі 29, ну тоді я придбав її за 25 доларів, тобто біля 1000 гривень, трішки менше. І от підписники мого телеграм-каналу, посилання на яке ви обов'язково знайдете в описі під відео, 3 тижні тому теж купили їх по 25 баксів. Для роботи Zigbee пристрою вам обов'язково потрібен Zigbee шлюз. Wi-Fi-ні версії я не дуже люблю, тому що Wi-Fi-ні версії не можуть працювати, не може спрацьовувати автоматизація, якщо пропадає інтернет. А от якщо ви виберете Zigbee варіант і придбаєте для цього ще Zigbee шлюз, то автоматизації будуть працювати між Zigbee пристроями на шлюзі без інтернету. І це дуже велика перевага Zigbee-шних пристроїв. Екосистема Tuya і Smart Life – це майже одне те саме, шлюзи абсолютно однакові, їх дуже багато різних варіантів, але рекомендую вибрати ось цей, на якому написано HomeKit Wired Hub. До вашого роутера він буде підключатись за допомогою Ethernet кабеля. Великим плюсом цього шлюза є те, що він може працювати з вашими айфончиками. Наявність Apple HomeKit в цьому шлюзі надає можливість керувати голосом з мобільного телефону, з айфону керувати голосом різними пристроями. Але, скажімо так, термостат я, на жаль, там не побачив, більш за все, що не буде можливості керувати термостатом. Розумними розетками керувати можна без проблем. Але керувати за допомогою програм Tuya та Smart Life, ну, ніхто вам не забороняє абсолютно. В комплектації з приладом буде йти коробочка, яка нам абсолютно не потрібна, і ми її моментально викидаємо. Розміри розумного термостата 86 мм на 86 мм. Товщина самої рамки міліметрів 12. В комплекті обов'язково будуть два гвинтика для того, щоб поставити в європейський підрозетник. Воно чудово поміщається в європейський підрозетник, але якщо у вас китайський підрозетник, тобто касета не кругла, а квадратна, то його теж можна без проблем туди поставити. Це версія для електричних підлог. В комплекті з цією версією обов'язково буде термопара. Тип термопари 3950, опір 10 кОм. Якщо ви під час монтажа своєї теплої підлоги понакупували собі нерозумних термостатів і поставили механічних, то там теж повинно бути обов'язково термопара. І якщо майстер, який монтував вам теплу підлогу, був з руками і зробив все правильно, то старий термостат механічний ви можете дуже легко викинути, виняти термопару його, якщо вона не підходить до цього девайса.
замінити термопару, замінити, поставити розумну розетку замість механічної, ну і економити як мінімум на електрики і вмикати собі теплу підлогу і вимикати. Довжина кабеля 2,5 метри. Є три версії цих термостатів. Для теплої підлоги версія GP, вона обов'язково комплектується виносним термодатчиком і може через себе пропускати максимально 16 ампер, тобто керує підлогами потужністю максимальною до 3,6 кВт. Також існує версія для водяних теплих підлог. Вона вмикає-вимикає клапан, термодатчик в комплекті не йде, потрібно докупати окремо. Також є версія для газового бойлера. Там є сухий контакт, за допомогою якого можна вмикати чи вимикати газовий бойлер. Термодатчик в комплекті теж не йде, потрібно докупати. Версія для водяних теплих підлог та для газових бойлерів пропускає через себе спокійно 3 ампери. Написано, що клас захисту IP20. Це означає, що він трішки захищений від пилу і зовсім не захищений від води. Заливати водою його не можна. Під'єднав до 220 вольт, під'єднав термодатчик, у якості навантаження буду використовувати звичайну 100-ваттну лампочку. На самому термостаті ви побачите кілька кнопок для керування і кілька датчиків. Зараз показую температуру в приміщенні. Термодатчик розміщено, внутрішній термодатчик розміщено знизу. Кнопками вверх-вниз ви можете задавати температуру, яка потрібна вам. Наприклад, вам потрібно 26 градусів, задаємо 27 градусів. І зараз десь приблизно повинно вімкнутись у нас лампочка. Загорівся індикатор теплої підлоги і вімкнулась лампочка. Вимикаємо. Є ручний режим керування, є програмований режим керування. Також є годинник, який показує, який сьогодні день тижня. Для цього потрібно під'єднати до шлюза, і через шлюз, через інтернет буде відбуватись синхронізація. За допомогою кнопки з чотирма квадратиками можна запрограмувати періоди, але програмувати періоди руками точно сенсу немає. Це можна зробити з програми. За допомогою кнопки «Годинник» можна зробити корекцію часу. Вибрати хвилини, години і день тижня. І більш за все, що ця кнопочка знадобиться вам якраз тоді, коли ви будете користуватись такими сторонніми девайсами, сторонніми програмами, як Zigbee та MQTT. Для того, щоб заблокувати термостат і розблокувати, натискаєте на стрілочки вверх-вниз одночасно і тримаєте 5 секунд. Заблоковано. Розблоковано. Це, мабуть, перша інструкція від розумного девайсу, яку я скажу, не викидайте ні в якому разі, бо тут є налаштування, яких точно не буде в програмі, і ви не зможете їх встановити. Наприклад, ви з програми не можете встановити економний режим. Також з програми ви не зможете виставити яскравість. Для того, щоб зробити ці налаштування, вимикаємо термостат, затискаємо квадратик з годинничком, і за допомогою квадратиків вибираємо код, який нам потрібен. Зараз нам потрібен код C, наприклад. Йдемо. Але з інструкції цієї теж є деякі моменти. Наприклад, код А і код Б не відповідають дійсності. Тут написано, що це економічний режим і економічна температура. Але саме для цієї версії, для електричних теплих підлог, код А та код Б – це яскравість дисплею в різні періоди часу. Можна керувати цим приладом руками, вмикати, вимикати, можна керувати за допомогою програми. І от розумні термостати якраз купують для того, щоб керувати за допомогою мобільного телефону. Вимикаємо, затискаємо на кнопку вниз, тримаємо кілька секунд і чекаємо, поки не засвітиться індикатор зв'язку. Заблимав індикатор зв'язку, заходимо в програму TUA, заходимо на наш шлюз, додаємо WhatsApp device, Device in Pairing Mode. Натискаємо і чекаємо, поки він сконектиться з Zigbee шлюзом. Термостат знайшовся, завершено. І тепер термостатом можна керувати. Можна вмикати, вимикати. Можна вибрати режим керування або ручний, або запрограмований. Якщо ручний, то ви руцями собі виставляєте ту температуру цільову, яка вам потрібна. Можна запрограмувати 4 періоди на кожен день, але груп періодів небагато. З понеділка по п'ятницю, субота і неділя. В налаштуваннях є замок від дітей, є корекція температури внутрішнього датчика від мінус 9 градусів до плюс 9 градусів. Є максимальна температура, до якої будуть нагріватись мати. Дедзон температура – це різниця між фактичною температурою і цільовою температурою, при якій не вмикається нагрівання підлоги. Можна вибрати різні сенсори – внутрішній, зовнішній і обидва.
Статус реле – закрите або відкрите. Якщо натиснути олівець біля назви пристрою, то ви потрапляєте в додаткове меню. Там ви можете зв'язати ваш Туї аккаунт з Google Асистентом. Можна надати спільний доступ членам родини. З однакових пристроїв можна створити групу пристроїв і керувати ними одночасно. Можна додати пристрій на головний екран, також можна перевірити наявність оновлень для вашого пристрою. Можна змінити піктограму пристрою, назву пристрою, ну і розташувати його де-небудь в своєму приміщенні. На вкладці «Смарт-пристрої» ви можете зробити автоматизацію, яка залежить, наприклад, від зміни погодних умов, від розкладу або зміни місця розташування. Можна керувати ввімкненням, вимкненням пристрою, можна задавати різну температуру. Всім набором можливих функцій ви точно користуватись не будете. Самі популярні вже є в програмі Smart Life або Tuya, вам тільки потрібно спуститись трішки нижче і подивитись, що вам пропонують. Наприклад, автоматично включати обігрів в холодну погоду. Або автоматично вимикати всі термостати в будинку, коли ви покидаєте будинок. Також можна зробити вмикання термостатів, коли ви наближаєтесь до будинку. Автоматично ці пристрої будуть відображені в Google Асистенті. Керувати через Google Асистент я особливо сенсу не бачу. Можна керувати голосом, але справа в тому, що є лише російська мова і англійська мова. Української мови немає. Можна керувати голосом, вимкнути термостат або ввімкнути термостат. Голосове керування для мене – це така дивна штука. Якщо ви користуєтесь, будь ласка, обов'язково напишіть про це в коментарях і наскільки це вам зручно. Універсальний проєкт Zigbee QTT на сьогоднішній день підтримує 2880 девайсів від 370 різних виробників. Для того, щоб запустити Zigbee QTT, вам знадобиться який-небудь мікрокомп'ютер, категорично не рекомендую Raspberry Pi, а також знадобиться Zigbee Stick. Для коректної роботи в Zigbee QTT рекомендується Stick Sonoff Zigbee Dongle версія P. Версію Zigbee Dongle і ні в якому разі поки що не купуйте, тому що сира, дуже сира, за рік з нею майже нічого так і не зробили, тож для Zigbee QTT вона не зовсім підходить. Терморегулятор до Zigbee QTT під'єднався без проблем. Іконка, правда, трішки застаріла і пише, що це МАЕС, але особливого значення це не має. Також прилад працює в режимі роутера, тобто за допомогою цього приладу можна розширювати Zigbee мережу. Налаштування в Zigbee QTT для цього прилада точно такі самі, як налаштування в Tuya Application, ну або Smart Life Application. І от я був приємно здивований тим, що є синхронізація годинника, але годинник відстає на 2 години. Зараз 13.10, годинник показує 11.10. Натискаємо на годинничок і додаємо 2 години. 13.10. Налаштування вступають в силу автоматично. Ну що ж, тепер можна віддирати плівку і мацати це своїми пальчиками. Пальчики видно досить добре. Для того, щоб роз'єднати панель і силову частину, достатньо панель підняти вверх і зняти шлейф. На цьому поки що все. Дякую за перегляди. Пишіть коментарі обов'язково і приєднуйтесь до чату.